буде говорити про Кирила Стеценка щось те, чого він не знав ще вчора. Ми повинні відродити ім'я і повну спадщину митця, яким би пишалась кожна країна. Оскільки це важливо, сакрально, сильно, і воно як стратегічна зброя, воно працюватиме на Україну і через 100 років, і через 200 років. Саме це нам дозволяє усвідомлювати, через віки, хто ми є, і дає нам впевненість знати, ким ми станемо. Хай вона через ваш фільм допоможе душам сучасних і майбутніх українців стати глобальною нацією, коли бути собою і бути водночас з цією планетою – це велика насолода. Слово, яке співане, вважається, має більш притягальну силу, більш емоційну силу, ніж слово, яке сказане.